Богдан Ігор – водій вантажівки. Із Другобича сюди на українсько-словацький кордон в Ужгороді приїхав ще 2 вересня. За 6 днів проїхав хіба 6 кілометрів. А ще вчора з товаром мав бути в Берліні. Дуже тяжко йде. Отак, як ранком під'їхали, метрів 300, і зараз стоїмо вже 4 години. Добре, що погода ще така, як буде холодно, то і шофера відмовляться їздити, то буде стояти. Тут у вантажівці доводиться ночувати, готувати їжу і навіть митися. Ну, а отак, як бачите, от, тут спимо, їмо, маємо тазики, воду, миємося. Тут я маю плитку, от. Маю чайник, маємо такі всякі там продукти, тут собі варимо, кип'ятимо. Майже по тижню у черзі інші водії вантажівок. Вечором буде 4 сутки. Давно не було, але та не знаю, що, чи наші не роблять, чи словаки, не знати. Черга до митного пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке розтягнулася більше, ніж на 11 кілометрів. Така ж ситуація на українсько-угорському кордоні, та й, власне, на інших кордонах України. Водії кажуть, у них закінчуються запаси їжі та води. Жахлива ситуація із туалетами, бо ж вздовж траси їх просто немає. Не працюють. Зранку ми ще не продвинулися і грама. Хіба це робота? Це не робота. Грузи стоять, а ми хочемо, щоб була економіка країни. Як вона буде, якщо грузи стоять? Ми стоїмо з п'ятниці. Підозрюють, що рекордні черги через закриті морські кордони. Кажуть, збільшилася кількість охочих поїхати в ЄС саме вантажівкою. Та й нарікають на повільну роботу закордонних митників. Коментують ситуацію по чергах через КПП «Тиса» і «Ужгород» митники. Фактори вони різні, починаючи від специфіки законодавства, технологічних процесів роботи суміжною стороною. Так, наприклад, словацька сторона пропускає через сканер, тобто скануванню підпадають всі транспортні засоби, які в'їжджають на територію ЄС через Україно-Словацький кордон, в тому числі і порожні транспортні засоби. Митники Закарпаття розповідають, як намагаються пришвидшити роботу. В межах компетенції митниці проведено перерозподіл особового складу по ділянках роботи, доукомплектовано робочі місця оргтехнікою, саме комп'ютерною технікою, змінені при потребі графіки роботи окремих посадових осіб з метою забезпечення. Тобто, що ми могли, ми зробили. Нами в суботу підготовлено направлені листи, відповідно до керівників митних органів суміжних Словаччини та Угорщини, з відповідними пропозиціями. Постійно контактуємо як на рівні керівників митних постів із керівниками суміжних митних постів, на рівні керівництва митниці і з керівництвом обласної військової адміністрації. Наразі найскладніша ситуація на українсько-польському кордоні Яготин. А от найшвидша черга рухається на українсько-угорському кордоні Тиса.